Всем привет! Ну вот он и настал, главный праздник в украинской политике и шоу-бизнесе. Да, Вася, привет, отличный прикид, хорошо выглядишь. Насчет политики я соглашусь, но неужели в шоу-бизнесе одни демоны? Ты этого до сих пор не понял. Ведь только одна группа не ангелы, когда-то в этом вовремя признались. Да, в эфире шоу «Аня», и в ближайшие 40 минут вы точно с нами не соскучитесь. Кстати, у нас будут гости, и мы начинаем. Вчора в Києві відкрився 9-й міжнародний тиждень моди Mercedes-Benz Kyiv Fashion Days. В його рамках модники проведуть благодійний флешмоб на потреби української армії. Ми просили всіх наших зарубіжних гостей і всіх наших друзів делать Fashion for Peace, фотографуватися і перечислять деньги в фонд, який ми створили вместе з фондом «Таблеточки». Вікторія Бекхем очолила топ британських підприємств. У лідери її записав профільний часопис «Management Today». Лише за останні 5 років Вікторія збільшила свій річний дохід з мільйона фунтів стерлінгів до 30, а це близько 50 мільйонів доларів. Свій бізнес колишня перчинка почала як дизайнер одноіменної марки одягу, а нещодавно відкрила і власний бутік у лондонському районі Мейфейр. Крім того, одяг від Бекхем продається в 45 країнах світу. Благодійний концерт для військових в зоні АТО дали у столичному клубі «Юність» гурти «Бомбокс», «Козак Сістем», «Шабля». Все, що заплатили глядачі за концерт, піде на тепле спорядження, рації та інструмент для 4 добровольчих батальйонів. Пацани, хто там бачить нас там напередку, і просто всі, хто служить в Збройних силах України на флоті, знаєте, що ми з вами, ми дуже за вас переживаємо, по-хорошому хвилюємось і вболіваємо. Співачка Максим народила доньку. Її батьком є нинішній цивільний чоловік співачки, бізнесмен Антон Петров. Саме із ним журналісти пов'язують напад на колишнього продюсера Максим Юрія Алексєєва, який розповів журналістам не надто приємні подробиці початку її кар'єри. У мене продюсерів ніколи не було. Я дійсно дуже самостійний чоловік і просто не змогла б по чиюсь диктовку працювати ні дня. Якби причетність Максим до нападу на Алексєєва довели, вагітній співачці загрожував би суд. Та поки що все обійшлось. Двічі мамі, а в співачки є 6-річна донька, прихильники одразу надіслали ролик із привітаннями. Ми всі офіційні групи Максим сайту ВКонтакті поздравляємо тебе з появлением на світ ще одного щастя. Вона ж сама нині має якнайшвидше прийти у форму, бо вже у 2,5 тижні позмагається за звання кращої співачки за версією каналу Music Box. Телеведуча Маша Єфросиніна запускає благодійний проект Charity Weekend. Попри те, що впродовж літа вона змогла забезпечити усім необхідним 500 дітей-біженців зі Сходу, нині в евакуйованих дитячих будинках катастрофічна ситуація. Тож телеведуча вирішила відійти від практики постійного стояння із простягнутою рукою. Тепер кошти на потреби дітей Єфросиніна збиратиме так, як уміє найкраще. Веселитиме та розважатиме. Ми будемо придумувати такі розвлечення, щоб вам хотілося прийти, не жаліє денег. Денег, которые спасут множество детей. Так честно, мне кажется. Перший Charity Weekend стартує 16 листопада у Києві. Маша поділиться на ньому власним досвідом боротьби за красу, здоров'я та психологічний комфорт. У Києві згорів найстаріший кінотеатр «Жовтень». За право розпоряджатись цією будівлею громадськість міста неодноразово судилася із чиновниками. Пожежа виникла під час перегляду конкурсної стрічки кінофестивалю «Молодість. Літні ночі» на ЛГБТ-тематику. Згоріли декілька наших фільмів. Ну, наприклад, я знаю «Німфоманка». Тож тепер одна з версій підпалу – гомофобська. Чи хтось дійсно скористався з тих, під цим жупелем, нібито гей-лесбіян іде програма, щоб щось зірвати сеанс, зробити таку увагу, щоб зруйнувати кінотеатр, щоб його просто зруйнували і побудували тут. А друга причина – це може бути все ж таки певне коло людей, що ось в Києві, в Україні є дискримінація сексуального характеру. Сексуального характеру. Це дуже поганий сьогодні приклад для Європи. Показом, які б мали тривати у жовтні до кінця тижня, терміново знайшли інше приміщення. Нам вже зателефонували декілька компаній, в тому числі кінотеатр «Кінопанорама», що вони дадуть ще додаткові сеанси.
Жанна Фріске готує нову пісню. Роботу над нею співачка почала ще до того, як захворіла на пухлину мозку. Одним з перших майбутній хіт почув давній друг співачки Атар Кушанашвілі. Дала послушать абсолютно новую песню, еще не сведенную на студии. Как сейчас помню, там были такие слова: «Вот увидишь, какой я стану». Після повернення до Москви Фріске разом з Дмитром Шефелєвим та їхнім сином Платоном оселилась у підмосковному будинку своїх батьків.